Сьогодні ми проводимо свято для майбутніх наших першокласників. Свято у школі Бранівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 імені Олі Сябрук. Школі, яка славиться своїми традиціями, школі, яка завжди рада вітати нових учнів у нашій прекрасній, сучасній школі. Хочу сказати, що школа – це той дім, де діти повинні відчувати себе комфортно, де діти повинні бути виховані, де діти повинні бути навчені. Так, для того, щоб через 11 років вони змогли знайти свій шлях у наступне своє життя, щоб знайти свій шлях у майбутньому. Наша школа славиться тим, що у ній тепло. Наша школа славиться тим, що у ній гарна їдальня, що у нас всі санітарно-гігієнічні вимоги дотримуються відповідно норм. І я впевнений, що у тій співпраці із батьками, вчителями, нашими дітьми ми досягнемо прекрасних результатів. І я закликаю наших батьків, щоб ми завжди тримали зв'язок для того, щоб наші діти, сьогоднішні вихованці дитячих садочків, наші майбутні першокласники відчували себе комфортно. І, звичайно, сьогоднішнє свято є, так би мовити, передумовою того, що 3 червня ми чекаємо майбутніх першачків на заняттях, де ми їх підготуємо до школи, підготуємо до 1 вересня, для того, щоб вони прийшли в нашу школу і почувалися в нашій школі, як в рідному домі. Доброго дня, дітки! Ви всі, напевно, мене добре знаєте. Я часто приходжу до вас в гості, коли ви лягаєте в ліжечко, щоб ви бачили красиві і добрі сни. В палацах і хатах малих мільйони підданих моїх стоять на полицях струнко, зімкнувши палітурки. Ну що, ви впізнали мене? Я думаю, що так, я казка, я королева усіх казок. Та завітала я до вас не сама. Разом зі мною прийшли мої піддані, казкові герої. Ніяк не витягнемо рибку, тому прибути не можемо. Ну, з якої казочки так казали? Рибка! Молодці, рибка! Моя риболовля закінчилася погано. Мене побили, а хвіст залишився в річці. Вовк. Вовк. І лисиця. Ну от, я побачила, що всі казочки ви добре знаєте. Наталі.